Мазераті, Порше, Мерседес. Це не про Дубай. І хоч Дніпро зовсім трошки поступається відомому емірату, люксових авто на дорогах міста чимало. Попри те, що повномасштабне вторгнення продовжується, в Україні зростають продажі автомобілів преміум-класу. Найпопулярнішими марками є BMW, Lexus та Audi. За даними Укравтопрому, лише за 24-й рік українці придбали майже 3 тисячі нових автомобілів люксового сегмента. Цікаво, що більшість з них була придбана саме жителями Київської, Дніпропетровської та Одеської областей. Популярними є такі бренди. BMW придбано 736 штук, Lexus – понад 490. Закриває топ-3 Audi. 421 придбана машина. Чому саме ці автівки користуються попитом? І чим гірші Ланоси та Опелі? І так вийшло, що тепер в мене Audi. І, звісно, дуже цим пишаюся. І що тоді дала собі шанс нарешті це спробувати. Діана Власова із задоволенням хизується своєю новою тачкою за 23 тисячі доларів. Блогерка придбала її тиждень тому. Насправді, з преміальних марок я бачу себе поки що лише на ній. Ну і по бюджету я проходила так, щоб брати саме класну машину свіжого року. Я бачила саме на Audi. В мене була Audi, але рік нижче, і це просто неймовірна машина, вона дійсно класна, і я прям кайфую від неї. Звідки гроші на таку лялечку у 21 рік? Питаємо дівчину. Вона розповідає, заробляє блогерством, рекламує популярні бренди. А почала відкладати на машину ще коли працювала офіціанткою. Паралельно започаткувала і власний міні-бізнес. Створила бізнес одягу для песиків. Там було і власне виробництво, і речі, які з Китаю, по типу щось брендових, але, ну, звісно, це був не оригінал. Дівчина згадує, завжди хотіла мати класну тачку. На продукцію вітчизняного автопрому і не дивилася. Перше авто подарували батьки. Це була Mazda 3. Вона мені справді дуже подобається, вона дуже ніжна. Ось вона – це просто ідеальне відображення мене. Вона ніжна, не відчуває якихось ямок, все так, не знаю, дуже лояльно, спокійно, прям як в моєму житті. Але якщо потрібно, можна натиснути на газ, і вона буде прям дуже швидкою. Дівчина каже, іноді чоловіки дійсно поглядають на неї скоса і глузливо, але з вікон трамваю. Мовляв, як така краля могла сама заробити собі на елітне авто. Я розумію, що є дівчата, яким справді купили за щось, можливо, навіть купили просто за те, що вони такі гарні, і у чоловіка, наприклад, багато грошей, він дійсно може собі це дозволити, але є й ті, хто може сам собі купити, і це, ну, дійсно прикольно, і цей стереотип я не розумію, тому що є й чоловіки таких, навіть яких я знаю особисто, котрі могли собі, ну, купити машину за рахунок дівчини. Втім, чому ці автівки настільки відрізняються в ціні від звичайних? Справа у гарній рекламі чи в кращих технічних характеристиках? Є Android, а є iPhone. Вот такі машини, як Mercedes, BMW, Lexus – це iPhone. А всі інші машини – це просто машини, це Android. Нікому, щоб нікого не обидіти, просто це тачки, які працюють стабільно, надіжно і в яких ти себе чуєш впевненим в собі. Однак авто не лише преміум-класу стало об'єктом підвищеного попиту. Український авторинок демонструє зростання. Загалом у березні українці купили майже 7 тисяч нових машин. І це на 50% більше, ніж цього ж місяця торік. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.